Зазвичай кав'ярні та ресторани в середмісті Дніпра в день майже повні. Утім, зараз зачинені на карантин. Порожньо і в ресторані Андрія. Це чудовий час, щоб почати розвивати доставку, власне. До цього в мене не було власне доставки. Ми працювали через партнерів, зараз через них працюємо. А зараз, от буквально з вчорашнього дня, почали працювати над створенням власної служби. Офіціантам та барменам Андрій запропонував тимчасово стати кур'єрами. З 20 працівників троє нові умови не прийняли. Звільнилися, інші до змін пристосувалися. Щоправда, працюючи у новому режимі, власник на прибутки не розраховує. Основний кредитор, він вийшов в ситуацію і сказав, що все добре, ми все розуміємо. Це стосується кожного з нас і нехай ми заморозимо виплати взагалі повністю. На щастя, орендодавець цього дому побуту теж увійшов в положення. От кав'ярня, де працює Денис, відкрилася кілька місяців тому. Ще, кажуть, навіть вкладені кошти не відбили. Аж ось карантин. Кілька днів, розповідає, взагалі не працювали. Утім, найближчими днями збираються поновити роботу. Готувати каву на винос в одноразовому посуді. Бо треба врятувати не тільки бізнес, а й соціальний проєкт. 100% прибыли от этой кофейни идет на наш социальный проект «Рукавичка», где живут женщины с детьми в сложных жизненных обстоятельствах. Дом, он рассчитан на женщин, которые с детьми находятся в беде, а беда может быть разной. Зачинилися на карантин. На кав'ярнях та ресторанах відповідні оголошення. Одні анонсують своє відкриття 3 квітня, інші ж обходяться без оголошень. Економічні наслідки можуть бути такими, що більшість цих заведень після карантину можуть просто не відкритися. Потому что не будет оборотных средств, не будет на что купить продукты, не будет на что купить тоже кофе. Эксперт вважає, окрім заборони, Кабмін мав передбачити механізм компенсації для підприємців, а його, на жаль, немає. Ті послаблення, які запровадили на період карантину, суттєво не допомагають. Для большого реально введено только несколько вещей. Это прекращение на время карантина проверок всячески. Это и для малого, и для большого, для всех. Теперь второе, что было введено для большого, это освобождение на несколько месяцев от налога на имущество, то есть в части налога на землю и налога на недвижимость. Для малого бизнеса что введено? Для малого бизнеса, для ФОПов, именно для ФОПов, самозанятых и фермеров, введено на 3 месяца освобождение от уплаты единого социального взноса, но только за себя лично, не за наемных работников. Все, що введено. Фахівці не приховують, пережити карантин дасться тим представникам малого та середнього бізнесу, які адаптуються до нових реалій, зможуть перейти на дистанційне обслуговування або відкриють для себе переваги кур'єрської доставки. Тим же, хто не зможе підлаштуватися під нові умови, доведеться розраховувати на розуміння орендодавців, кредиторів та власний підприємницький хист. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».